2023 рік оголошено роком Дмитра Кременя з нагоди його 70-ліття, яке вшановуватимуть 21 серпня. Про це повідомив нащадок знаного закарпатського митця, мовний омбудсман Тарас Кремінь. Мого батька, українського поета, шевченківського лауреата, уродженця Закарпаття, Іршавського району, села Суха, випускника Ужгородського університету, який частину свого життя провів тут, але більшу частину провів на Миколаївщині. Крім літературної премії, проводиться низка інших заходів відповідно до плану. Я не тільки як син, але як уповноважений із захисту державної мови доволі часто буваю на Закарпатті і з великою приємністю можу констатувати, що не тільки української мови, українського слова, але й величезна увага до української культури, літератури, духовності на Закарпатті рекордна за останні роки. Що ця робота, яку ми проводимо разом, це демонстрація нашої єдності, нашої сили, великої поваги до майстрів слова. До ювілею Дмитра Кременя на Закарпатті заснували одноіменну премію. Ініціатори – Довжанська громада, а ідею підтримали Національна спілка письменників України і обласний осередок організації. Дмитро Кремінь народився в селі Суха Довжанської територіальної громади. І честь видатного земляка названо гімназію в його рідному селі, встановлена меморіальна дошка, діє музей, названа щойно вулиця його іменем. В річницю 70-річчя нашого земляка за моєю ініціативою Довжанською територіальною громадою була підтримана ініціатива започаткування літературної премії. І сподіваюся, що ця премія – це як і шана земляку, так і можливість зробити вклад у розвиток української літератури. Переможця першої всеукраїнської літературної премії імені Дмитра Кременя символічно оголосив його син Тарас Кремінь. Лауреат отримає 100 тисяч гривень, які урочисто вручить 21 серпня у рідному селі знаного Закарпатця Суха на Іршавщині. Доктор науки соціальних комунікацій, лауреат багатьох літературних премій і всеукраїнських, і міжнародних, в тому числі міжнародного ПЕНу. Людина, яку знають в багатьох куточках світу, який активно продовжує друкуватися і на Близькому Сході, і в Сполучених Штатах Америки, і в Ірландії, і в Австрії, і в Швейцарії. Це провідний науковий співробітник Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України Ігор Павлюк. Ігор Павлюк і його танець «Мамая» – переможець першого всеукраїнського конкурсу поетичних творів імені Дмитра Кременя. Журі під головуванням Тараса Кременя оцінювали роботи літераторів з усіх куточків України. Надійшло на конкурс 25 книг. Серед тих 25 книг були охоплені майже всі регіони України. Членів журі було 7. Звичайно, жорстка була боротьба. На другому етапі визначився короткий список, який складався з 9 книг, хоча 7 членів журі, але 4 книги набрали однакову кількість голосів, і вони попали в цей шорт-лист, короткий лист. Оцей потім члени журі вже працювали злагоджено і досить одноголосно визначилося. Четверо із них назвали, перше місце віддали тому, хто переміг. 14 вересня в Ужгороді в театрі «Ляльок Бавка» Миколаївський академічний художній драматичний театр презентує виставу за творами поета Дмитра Кременя «Земний монолог», а також запланована низка культурних заходів та подій до ювілею відомого закарпатця.